І всі разом рахуємо! Всі разом! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Головна новорічна ялинка країни засяяла! Шановні пані та панове, Віталій Володимирович Кличко, Святий Миколай, бачу облески! Нарешті це сталося, нарешті цей урочистий момент, коли дійсно наша головна новорічна красуня країни засяяла різноманітними вогниками. Дійсно, нехай цей момент закарбується у вас в пам'яті, на ваші фотокамери, і нехай зігріває упродовж довгого часу! Шановні пані та панове, але це ще не всі сюрпризи, які ми, звичайно, для вас підготували. Десятки тисяч вогників світитимуть для вас до 19 січня.